Курсант прикордонної академії імені Богдана Хмельницького Тарас Біжик прийшов здавати кров. Робить це не вперше, адже таким чином хоче допомогти пораненим захисникам. Кров я здаю регулярно, це десь раз десятий, напевно. Ну, зараз бійцям потрібно крові, оскільки бойові дії, думаю, що запаси крові зайвими ніколи не будуть, тому здаю регулярно. Перед тим, як здати кров, донорів оглядають лікарі, консультують, дізнаються, чи немає протипоказань, вимірюють тиск та роблять низку аналізів. Визначаємо гемоглобін, групу крові. Приходить до лікаря на прийом, огляд, опитування. Ще раз розповідаємо, опитуємо, щоб нічого не пропустити, тому що безпека – це основне. І йде, п'є ще чай перед здачею з печивом, солодкий чай, здає кров, отримує ось таку довідочку від роботи, яка йому гарантує два вихідних, день здачі оплачений, ще один протягом року, і йде відпочивати. Хмельницькі прикордонники поповнюють запаси крові регулярно, як тільки є потреба та можливість. Цього разу акцію приурочили до прийдешнього професійного свята. Нині до благодійної справи долучились близько 200 курсантів та працівників академії. Ми чітко усвідомлюємо, що сьогодні кров, яка потрібна нашим і побратимам, і прикордонникам, які виконують бойові завдання, вона вкрай важлива і вкрай потрібна. І ми постійно приймаємо таку участь по здачі крові. І хочу навіть сказати, що у нас є такі вже донори-прикордонники, які в 40-й раз здають, відповідно, кров. І один із етапів, що курсанти, майбутні офіцери, вони також формуються як свідомі патріоти нашої країни. Не вперше долучаюсь кожного разу, коли є можливість. Вважаю, що це потрібно, це дуже важливо сьогодні, як ніколи. І ну, просто не можу осторонь обійти це все, взагалі не страшно. Порівняно з тим, що сьогодні зараз роблять герої, наші захисники, це взагалі не страшно. У Центрі служби крові кажуть, потреба у донорстві нині постійна. Нам дуже багато потрібно крові, не так, як для війни, а також і для громадянського народу. Тому що всі лікарні, які де знаходяться люди, вони завжди потребують крові. Як я раніше говорив, одна людина може спасти трьох людей. Більшість ми даємо акцент на мінусову, з резусом мінусову. Ну і третя плюс, четверта плюс, то теж дуже є необхідна кров. Але особливо зараз час вся кров необхідна. Донором може стати лише здорова людина віком від 18 до 60 років, без протипоказань та з вагою не менше 50 кілограмів. Здавати кров можна кожні 2 місяці. Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.